недостатньо законів про декларування. Ну, як вони зробили. Це вони зараз знову хочуть повторити. Але реально настрій у людей є вийти на вулиці і вимагати. Вимагати. Для поддержки объединенной оппозиции. Вот. Можно как-то попросить ваших ребят, чтобы они не запрещали мне снимать? Потому что вот я говорю, уберите камеру. Спасибо большое. Артем Николаевич. Можно запитание? Перш за все, ми очікуємо того, що люди приїдуть не за опозицію, а за себе. Ми очікуємо того, що люди покажуть цій владі, хто в хаті виходить. Ви знаєте про те, що в нас катастрофічна ситуація. Вони повідміняли електрички, вони поскасовували поїзди, поперекривали дороги. У нас декілька керівників обласних організацій, взагалі міліція перевіряє вже на наркотики, на зброю, на будь-що. Тобто у влади є страх. У людей цього страху немає. Добре. Кажуть, що тут велика кількість людей все ж таки запрошує стоїть. Це неправда, тому що ви зараз побачите про те, хто приїде. Правда. Ну, все, приїхали ми самі по собі. Ну, от давайте їх спитаємо. Ось, ми приїхали самі по собі. Самі по собі один, приїхали, другий. А Зніжина, всі електрички стоять. Арсеній Петрович, індепендент мас-медіа, один вопрос. Ми, як протести, самі по собі приїхали. Бачите? Самі по собі приїхали. А от до регіоналів підійдіть, подивіться, там одні бюджетники. Ми назад поїдемо. І там одні зараз. Сьогодні по Фастову бюджетників з Сімферополя, 800 чоловік, спецлітерний поїзд пройшов. Начальник міліції доложив мені, говорить, Володя, зараз 800 чоловік, бюджетники проплачені по Фастову 7,05. До Буховського району всі голови сільських рад і сільські ради їдуть сюди. Назву. Під наказом. Можуть партію дурню, партію ідіотів, будь-що. Тобто це ж треба придумати в країні, де немає фашизму, провокувати умисно якісь незрозумілі антифашистські марші. А де їх можна вони найти? Основні фашисти. Партія регіонів – це ті люди, які знущаються над своїм народом. Тому, в принципі, мітинг партії регіонів проти самої партії регіонів. Пане Арсеній, я вам дарував ці... Мабуть, його... Петрович, один вопрос. Вас очень ждали в Донецке, но вы 15-го так и не прибыли. По слухам говорят, что именно из-за того, что Арсений Петрович вот не захотел, и остальные тоже не приехали. Это вранье. Ну, задать-то вопрос надо. Да, потому что... Ну, я сам из Донецка просто. Я первый в том заинтересован, чтобы поехать в Донецк, мы физически по времени не успевали, поэтому... Это просто организационный вопрос, именно да? Именно поэтому вы сегодня услышите, что акция не закрывается. Ну, это радует. Всего доброго.